Хочете зробити рекламу ефективною? 70-30 Studio – це анімаційні ролики, що виділяються, запам'ятовуються і продають. Нами вже реалізовано понад 1000 успішних проєктів з більш ніж 30 країн світу. Тож, якщо вам потрібне пояснююче або рекламне відео, відеопрезентація чи скрінкаст, ласкаво просимо в 70-30 Studio. До ваших послуг. Оригінальний сценарій, професійне озвучення, яскраві ілюстрації і динамічну анімацію. Заходьте на сайт 7030 Studio просто зараз та залишайте заявку. 7030 Studio. Ролики, що виділяються, запам'ятовуються та продають.